дівчата, виходьте, будь ласка. Оксана Володимирівна, виходьте, не соромуйся. Оксана Вікторівна, Людмила Олексіївна, Наталя Павлівна, Юлія і Світлана Сергіївна, будь ласка. Дорогі наші дівчатка, ми дуже цінуємо вас. І зараз я дуже хочу вас привітати з днем 8 березня. Ви великі молодці, ви чудові дуже, і як дівчинки, і як чудові співробітниці, і як просто творчі особистості. Так прийміть же, будь ласка, оці символічні, невеличні подарунки зі свята 8 березня. Єгоре, прошу. Частина підходить до свого завершення, адже подарунки завжди приємно отримувати, я думаю, усі зі мною згодні. І зараз я знову передаю слово нашим чарівним ведучим. Для вас, любі дами, співає Оксана Хохлова, керівник вокального ансамблю «Волна» клуба «Маяк». Чарівна весна. Час разлуки. Пусть двое, выходя на берега, друг другу простирают руки.